Вони були виготовлені як з дерева, з кістки, також зі шкіри. Самі наконечники до стріл виготовлялися як з олова, так і свинцю, і також заліза. Ця колекція скіфських наконечників стріл, яку хотіли перепродати за кордоном, буде зберігатися у Тернопільському краєзнавчому музеї. У скіфській колекції переважають наконечники конусноподібні, дволопатеві та трьохлопатеві, розповідає головна збирачка фондів Тернопільського обласного краєзнавчого музею Ірина Ленчук. Минулого року наконечники та 6 пруських монет хотіли вивезти за межі України, каже речник Тернопільського обласного управління СБУ Петро Королюк. Контрабандисти мали намір переправити у країни Європейського Союзу для продажу іноземним колекціонерам. Вироком суду організаторів контрабандного бізнесу визнано винними, а антикварні предмети, що мають культурну цінність, конфісковано у дохід держави. Відтепер майже 400 скіфських наконечників, датованих 7-3 століттям до нашої ери, перебуватимуть на постійному зберіганні у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Водночас 6 злітків пруських монет часів правління Сигізмунда I зберігатимуться у краєзнавчому музеї Шумська. Ірина Ленчук каже, визначити місце, де були знайдені наконечники, неможливо. Я маю припущення, що така велика кількість артефактів скіфської культури могла бути знайдена в могильниках того часу. Є дані досліджень археологів, що дуже багато предметів зброї скіфів були знайдені в могильниках – чоловічих, жіночих і дитячих. Цих 382 одиниці – це буде частиною державного майна України і також поповнить фонди Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Наталія Бунчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.